Ну що? Коротше, трошки не вгадав. То тільки тепер 7 година наступила. Ну, я так думаю, що ліпше зранку почати, коли не дуже парить. А вечором можна вже швидше закінчити, якщо сильно замучишся. Ва. І зараз я буду рубати. Я буду лише відрізки робити, так буде купа зменшуватися, знаєш, ва. Бо, коротше, бо я вже знімав по 7, по 12 годин за раз. І забив, коротше, на телефоні всіх 200 гіг. 230 гіг забив на телефоні. І на комп'ютері забив з 200 гіг. О, так що я... О, і вінчастер у мене там забитий, ще старою інформацією. Півтора терабайта. Так що будемо знімати так. Поїхали. Ты что за херня? А я здесь снимаю видео. Ну что снимаешь? Я снимаю, короче, если дрова рубаю, то будет и микрофильм 15 минут. Трошка режиссуры подучусь. Монтажу. Ні, не постійно, я буду виключати. Все підряд не буду знімати. Газ виключити. Газ виключити? А то вчора смерділо газом, по цілі поручні. Певно, дали. Я не маю, якщо палю, буде знімати.